вітання. В студії є Олександра Литинська. Як помітили в давнину, коли прилітають весняні пташки, то холодів великих уже не буває. А про температурні показники найближчої доби неділі 9 квітня пропоную дізнатися просто зараз. Отже, біля 5 тепла очікується цієї ночі на заході. Денна температура повітря 12-14 градусів. У регіоні пануватиме хмарна з проясненнями погода без суттєвих опадів. На півночі так само хмарно з проясненнями, суттєвих опадів синоптики не завбачають. Температура повітря вночі плюс 1-2, денний максимум до 9-11. Хмаритиметься над східними областями, тут має дощити з невеликою та помірною інтенсивністю. Мінімум на термометрах становитиме 3-5 тепла, найвищі показники цієї доби – до 10. Над південною частиною триматиметься хмарність із проясненнями. На Херсонщині, за прогнозами, короткочасні дощі. Температурні показники в темну пору доби 5-6 градусів, максимальна денна температура плюс 13. Захмариться над Кримом, тут дощитиме з помірною інтенсивністю. Ртутні стовпчики на півострові фіксуватимуть плюс 4-8 протягом ночі та 9-11 очікується в денну пору. У центрі хмарність із проясненнями може відзначитися дрібними дощами. Ртутні стовпчики покажуть 4-5 тепла в нічні години та близько 11 в день. Будинок на Городецького, 10, в столиці був зведений на початку ХХ століття. Автором проєкту виступив талановитий зодчий Микола Яскевич. Будівля видатна тим, що в 1910-х роках у її стінах працювала контора видання «Весь Київ», де щороку виходили друком адресні та довідкові книжки. У 1912-1917 роках у споруді розміщувалася приватна жіноча гімназія Ольги Плетньової. А далі про погоду. Тож у столиці та області найближчої доби слід чекати хмарної з проясненнями метеокартини, часом за прогнозами дрібні дощі. Температура повітря протягом нічних годин має бути в межах 1-2, а в день ртутні стовпчики коливатимуться біля 10 тепла. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу соняшного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!